Вітаємо вас, шановні телеглядачі каналу М-Студіо, у ефірі програма «Духовне джерело», яка виходить із благословіння високопреосвященнішого Фьодора, митрополита Мукачівського і Ужгородського. Сьогоднішній ефір для вас проведемо я, протоієрей Ігор Куцкір, і архімандрит Тихон Лютянський, священнослужитель Мукачівського жіночого монастиря. Отче Тихоні, вітаємо вас. Доброго вечора всім. Звичайно, бажаємо, щоб він був добрий. А раз ми з вами можемо бачитися, це вже значить Божа милість, значить це все є добре. Сьогоднішньою темою для нашої розмови з отцем Тихоном ми вирішили обрати продовження того, що говорили в минулій передачі. Тема, яка є одвічно актуальною – це гріх і покаяння. Тому що ми із вами від самого народження і до кінця свого земного життя порушуємо заповіді Божі, творячи гріх, і маємо від Господа таку велику милість, що можемо відбавитися від цього гріха через таїнство святого покаяння. Зараз ми трошки нагадаємо про те, що говорили в минулої передачі, і, звичайно, продовжимо цю глибоку тему, про яку можна говорити не одну передачу, і навіть кожний день можна було би щось нове доносити для вас, щоб ми із вами пам'ятали про велич свого беззаконня і про велике бездонне Боже милосердя, які ці гріхи нам із вами прощає. Отже, минулої передачі ми говорили про те, що гріх – це є в першу чергу хвороба душі. Це є непослух Богові, це є порушення заповідей Божих. Говорили про те, що гріх розпочинається із думки. І не лише та справа, яку ми бачимо, це вже є, як кажуть, вершина того гріха, який зароджується в наших помислах, який проходить через певні, як кажуть, людське осмислення нашим розумом, знищуючи нашу волю, і потім виливаються вже безпосередньо у тій гріховній справі, яку ми із вами робимо. Говорили ми з отцом Тихоном про те, що покаяння – це не лише сповідь, покаяння – це, в першу чергу, робота над самим собою. Це є кропіткий, важкий труд, який людина має здійснювати кожного дня для того, щоб осознати свої провини перед Богом і для того, щоб загладити їх своїми добрими вчинками і справами. Ми говорили про те, щоб покаятися, людині потрібно в першу чергу, звичайно, осознати, що є таке гріх, осознати, що і признати за собою, що ми дійсно є грішними людьми, і лише потім, уже на сповіді, як кажуть, виливаючи ці всі свої гріховні справи, зроблені ділами і своїми думками, просити у Господа милості і прощення. Преподобний Ісаак Сірін, один із святих отців нашої із вами церкви православної, який жив у 7 столітті, у своєму духовному труді залишив для нас дуже такі повчальні і цікаві слова. Він каже, що людина, яка сподобалася бачити свої гріхи, вона є блаженнішою, ніж людина, яка побачила ангела. Ось такі дивні слова говорить до нас цей святий отець. Ми ще будемо про нього сьогодні згадувати. І дійсно, побачити свої гріхи – це є перша сходинка для того, щоб покаятися у них. Але дуже часто в сьогоденні ми із вами, християни, не то, що не бачимо своїх гріхів. Да, ми визнаємо, що ми є грішними людьми. Ми признаємо, що зараз немає людини, яка би не грішила, тому що світ такий, як кажуть, один літературний герой казав, не ми такі, життя таке. Але якщо брати так реально і глибше трошки копнути, багато людей, чесно кажучи, не бачить своїх гріхів. І це ми, священнослужителі, на сповіді дуже часто відчуваємо, тому що, приходячи на це велике таїнство, не завжди людина може сказати, у чому вона є грішною. В основному люди, як кажуть, такими загальними фразами, повсякденні гріхи, там, чи грішні такі, як усі, чи там деякі такі ще загальні гріхи. А ось того внутрішнього покаяння, того внутрішнього осознання, що гріхом є не лише справа, є і думка, багато людей, на жаль, цього не відчувають. Отець Тихон, чому людина не бачить, сучасна людина не бачить своїх гріхів? Вона не знає, що таке є гріх, чи може цих гріхів дуже багато, чи ще є якась причина. От чому таке, як сліпоцтве таке у людей на рахунок своїх гріхів? Насправді всі складові. І гріхів дуже багато,
і людина не знає, які насправді є гріхи. Але ці складові також входять, але саме головне, що людині препятствує побачити свій гріх, це наше людське лукавство. Насправді ми люди дуже лукаві. І якщо подивитися від історії створення Богом людиною, і від наших прабатьків, від історії першого гріхопадіння, це дуже цікава історія, тому що в ній якось так сконцентровано все гріховне життя людства, яке вже потім наповнює нашу грішну землю. Коли согрішили прабатьки, і коли Бог спитав Адама, що ти зробив, де ти є, перше, що вони зробили, це почали оправдуватися. Адам говорив, що жінка, яку ти мені дав, вона мені казала, я вкушав той плод. Єва говорила, що це змій її спокусив. І ця от лукава звичка виправдовувати свій гріх, це є головна перепона, яка нам мішає побачити гріх в кожен в самому собі. І ну, цей страшний порок, ця звичка, від неї, з нею ніхто не бореться, що саме страшне. З маленьких років діти завжди перекладають відповідальність за скоєне одне на одного. Ми, вже дорослі люди, коли навіть хочемо зробити той чи інший гріх, знаючи, що це гріх, що це треба переступити свою совість, треба нарушити заповідь, деколи навіть треба порушити закон державний. Спочатку обов'язково людина собі в голові придумує оправдательну історію. Ніколи так не буває, що людина сознательно, дуже рідко, щоб людина сознательно йшла на гріх, це тільки в стані якогось відчаю, розпачу такого великого душевного. А насправді ми вигадуємо цю оправдательну історію і тільки тоді звершуємо той чи інший гріх. І історій буває дуже багато. І як отець Ігор казав, та поговорка, що не ми такі, а життя таке, це одна із форм виправдання самого себе. Звичка людини не брати на себе відповідальність – це вже є форма оправдання. І видно це в будь-яких наших судженнях, які ми формуємо в своїй голові. Дуже яскраво видно одне. Наприклад, справжній християнин не мав би мати в своєму лексиконі таких слів, як «мене ображають» або «мене дратують». Або там, ну, ще якісь зовнішні обставини визивають в мене той чи інший гріх. Якщо у нас є такі вирази, це свідчить про те, що ми зовсім не розуміємо своєї гріховної натури. Не буває у християнина справжнього виразу «мене образили». Буває «я ображаюся», або «я роздражаюся», або «я гніваюся», або «мені там якось ліносно», ну, будь-яке описання того чи іншого дійства мого має нести завжди нотку власної відповідальності за те, що скоєно. Якщо ми будемо перекладувати вину на когось іншого, ну або на обставини, в які ми потрапили, то це вже буде шлях самооправдання. Коли ми стаємо на цей шлях самооправдання, в людині не може бути ніякого покаяння, ніякого виправлення свого гріховного життя. Тому дуже важливо тверезо оцінити свій стан, ну, свої емоціональні реакції, свої дії, свої слова, ті думки, які крутяться в нас в голові. Коли буде твереза самокритична оцінка того всього, що ми робимо, відчуваємо, думаємо, тільки тоді людина може повноцінно оцінити свою гріховність, степінь свого гріхопадіння. Якщо ми будемо жити в такому лукавому самооправданні, тоді ніколи ми того гріха побачити не зможемо. Навіть якщо ми будемо читати книжки, які бувають гріхи, перечні страстей гріховних, які живуть в душі кожного із нас, ті страсті, які гніздяться в серці нашому, ми про це дуже багато говоримо, є дуже багато літератури описано, тому що святі люди скрупульозно бачили в собі гріх. Вони нам ці знання передали. Ці знання допомагають нам побачити в собі гріх. Але головна проблема, яка в нас є, це наше людське лукавство. Воно нам мішає тверезо подивитися на самого себе. І щоб побачити гріх в собі, обов'язково треба викинути всі оправдательні моменти, які в нас тільки можуть виникнути в голові. Все, що нас оправдує, треба розуміти, що це є предмет такого лукавства. Якщо ми можемо пояснити собі, чому я скоїв той чи інший гріх,
тоді ніколи ніякого покаяння в мені не буде. Якщо цей камінь приткновення ми зможемо якось здвинути з мертвої точки, тільки тоді почнеться більш тверезе, більш глибоке, більш правильне самопізнання в плані своєї гріховності. Напевно, слід завжди пам'ятати слова, які сказав великий письменник Достоєвський, що кожний перед всіма у всьому винуватий. Да? Якщо ти будеш ці слова мати в своїй думці і не будеш оправдувати себе, то тоді ти зможеш скоріше побачити свій гріх. І ще одна така практична порада для того, щоб більше бачити своїх гріхів, треба частіше приходити на сповідь. Тому що чим людина частіше кається, тим більше вона бачить свою гріховність. Хоча би здавалося, ці гріхи повторюються практично майже одні й ті ж самі. Але такий звичайний простенький приклад. Пилюку і павутиння ми ніколи не побачимо в темній кімнаті. Для цього потрібно сонячне світло. І для того, щоб побачити свої гріхи, людині треба прийти до Господа в першу чергу. А стоячи так осторонь цього всього християнського справжнього життя, звичайно, людина і не бачить своїх гріхів. І чим ближе вона наближається чим до Господа, тим вона більше осознає свою гріховність. Через гріх людина втратила свою первозданну чистоту. І через покаяння вона повертає те, що втрачено було нею. За допомогою покаяння здобуваються інші християнські чесноти. Отець Тихон, як зрозуміти цей вислів? До речі, він того же самого святого, преподобного Ісаака Сиріна. За допомогою покаяння ми здобуваємо інші християнські чесноти. Зрозуміло. Ми ж розуміємо, що гріх – це є таке іскаження того Божого творіння, тому що людина – це вінець творіння, і людина була создана Богом доброю, а все, що відноситься до природи гріха, це є іскаження того доброго, що зробив Бог. І тому всі ці, скажімо так, поломки, неполадки, всі ці викривлення, які є в людському єстві, вони можуть бути виправлені тільки через покаяння, через зцілення, виправлення того, що було спотворено. І цей шлях – це є прямий шлях такого покаянного життя. Все, чим володіє гріх в кожному із нас, те, що він спотворює, те, що він іскажає, людина може виправити через покаяння. Важливо розуміти в цьому контексті, що покаяння, ми також часто про це говоримо, це не просто сповідь. Тобто фіксація того, що я согрішив. Ми вже говорили і в ранішій передачі, що покаяння – це спосіб життя, коли ми противимось гріху, коли ми намагаємось його виправити, коли ми не поступаємо по своїм гріховним бажанням, по якимось думкам, які сидять в нашій голові, а ми противимось тому гріху, який живе в нас. І саме противлення гріху є таким поступовим виправленням того, що спортив гріх в нашому людському єстві. І всі чесноти, які описані у святих отців, те, чим ми завжди восхищаємося у святих отцях, коли читаємо про їхнє життя, це якраз та норма, в яку має прийти кожна людина. Дуже велика проблема у нас ще в тому, що нам здається, що от святость – це якесь таке, далеке, недосяжне. Це не якісь надлюди, це не просто люди, це не для людей, це якісь ангели. Ми зрівнюємо і равноангельне життя у преподобних, але насправді це є норма для людського єства, тому що Бог создав вся добра вілізіло. І тому, щоб виправити і прийти в той стан, в ту норму, яку і создав Господь Бог, створюючи людину, обов'язково треба виправити всі свої гріхи. І нам з вами дуже важливо розуміти, що святість – це не якісь сверхзаслуги людини перед Богом, а це повернення людини до тих норм, які були заложені в людському єстві при створенні людини Богом. І саме це дуже важливий момент, який ми, на жаль, не розуміємо. Тому людина може собі сказати, а мені достатньо жити так. Я ось грішний, там є досягнення святих, це для якихось сверхлюдей, це не для мене. І саме таке нерозуміння, що таке норма, ми понижаємо планку норми до того, що норма – це якесь таке більш-менш гріховне життя з такими чи такими пороками, які ми самі собі дозволяємо. Насправді норма – це святість.
І до цієї норми кожен із нас мусить стремитися. І коли ми будемо, а покаяння, тобто виправлення, якраз і є тою дорогою, якою ми йдемо до тої норми, яка колись була втрачена нашими прибатьками при гріхопадінні. І проблема не тільки в тому, що там Адам і Єва согрішили, і це якимось таким от початком сталося на всьому людстві. Якщо взяти конкретно життя кожного із нас, то кожна людина може виправити те, що колись було спотворено. Кожна людина може стати на шлях покаяння і досягнути святості, тобто тої норми, в яку ми маємо повернутися. І нам в цьому абсолютно нічого не мішає, тільки наша свободна воля, яку ми маємо покорити під Божий закон і виправити своє життя, тобто стати на цей путь покаяння. Да, для виправлення свого життя, для того, щоб йти цим шляхом покаяння, потрібна особлива Божа допомога, яка називається Божественною благодаттю. Звернемося знову трошки до святих отців, до преподобного Єфрема Сіріна. Ми згадували слова Ісаака Сіріна, це різні святі. Якщо Ісаак Сірін жив у 7 столітті, то преподобний Єфрем жив набагато раніше, у 4 столітті. І після нього залишилося також багато різних праць, пов'язаних саме із тими повчаннями, які святи, не лише він, а взагалі всі святі люди, якщо вони залишали після себе повчання, то це було приклад їхнього життя, тобто те, що вони писали, вони через це пройшли самі. І ось преподобний Єфрем Сірін пише, що покаяння, воно відновлює єство і очищає серце від нечистоти, готуючи серце до прийняття цієї Божої благодаті. Отже, якщо людина бажає прийняти Божу благодать, не обов'язково для неї має бути таїнство святого покаяння. Нагадуємо вам, шановні телеглядачі, що наша програма має зворотній зв'язок. Періодично на своїх телеекранах ви будете бачити номер телефону і електронну адресу, через які ви можете зв'язуватися із нами, задаючи свої запитання, повідомляючи ті теми, про які би ви хотіли почути відповідь з точки зору православного вчення Церкви Христової. І ці запитання можете задавати, і по мірі можливості ми будемо готувати передачі саме по тих питаннях, які цікавлять вас. Покаяння – це є дар Божий. Ми зустрічаємо такі слова у повчаннях святих отців. Отець Тихон, як зрозуміти ці слова? Ми знаємо, що дар – це те, що дано. Якщо це є дар Божий, значить, чому одним Бог дає, а іншим не дає? Якщо це дар, то за що Господь дає людині отакий дар покаяння? Насправді, якщо брати дар, це дар для всього людства. Дар – це можливість людини виправити своє життя. Тому цей дар він був даний всім. Проблема не в тому, що Бог комусь дає або комусь не дає. Сама головна проблема в тому, що хтось бере цей дар, який Бог дарує всім, або не приймає цей дар. І це насправді дар, один із тих дарів, якими ми обладаємо в своєму житті. Тому що даром є все. Все, що нас оточує, і всі наші способності, все, чим людина обладає, чим вона користується в своєму житті, це є великі божественні дари. І чому він дуже цінний? Тому що навіть коли ми, маючи дуже багато дарів, в плані такому побутовому, дуже багато в людини є, чим вона користується в своєму житті, і ми і цим нехтуємо, ми проявляємо неблагодарність по відношенню до Бога. І навіть спотворюючи своє життя гріхом, ми ще маємо один такий великий, дуже цінний дар, ми можемо виправити це через покаяння. І коли звершується таїнство покаяння через ісповідь, через дієве виправлення свого життя, людина може побачити, як Господь допомагає їй в тому самому виправленні. Тому що, наприклад, якби хтось захотів виправити своє життя без божественної допомоги, просто взяти себе в руки, привести життя там в правильний спосіб, це дуже яскраво видно на подвижниках, наприклад, на буддистах. Якщо взяти їхню аскетику буддистських монастирів, яких в Тібеті дуже багато, і в них є і піст, і довгі молитвені там стояння, вони у них називаються медитаціями, але все рівно вони там звершують якісь свої особливі молитви. І по монашеських аскетизму вони дуже схожі.
на православних, скажімо, монахів, ну, на всіх християнських монахів. Вони стараються соблюдати всі чесноти такі нравственні, але вони все це роблять завдяки власним зусиллям. Вони всі аскетичні подвиги посвящають своїм людській натурі, тобто своїй гордині, що людина дуже сильна, все може зробити сама, вона може все в собі поміняти. І на цьому фундаменті гордині, самості, самолюбія, впевненості в собі, вони вистраюють дуже таке аскетичне, подвижницьке, сурове життя, але насправді не міняється їхній внутрішній стан. Оця гріховність, оце іскаження гріхом людського єства, воно в них не получає ніякого зцілення. Тому що для того, щоб виправитися, потрібна оця божественна участь. І цей Божий дар, коли Бог нам допомагає виправляти, коли ми в дусі смирення, не надіючись на якісь власні сили, не на ті зусилля, які ми прилагаємо обов'язково, коли намагаємось виправити своє життя, але ми розуміємо, що все ціло наше виправлення залежить тільки від Бога. Всі наші зусилля, які ми предпринімаємо, вони є таким зовнішнім проявленням, волевиявленням кожного із нас в тому, що ми хочемо виправити той чи інший гріх і збавитися від того чи іншого пороку. І саме Бог більшу частину того виправлення, зцілення від гріха, того восстановлення нашого людського єства, воно приходиться на божественну, так скажемо, частину роботи. Те, що робимо ми, це дуже маленький відсоток, а може навіть долі відсотка. Всі наші зусилля, які ми би не робили. А все решта робить Бог. І тому навіть коли людське єство виправляється, люди стають святими, вони досягають висот святості, це не заслуга, яка нажита завдяки тим чи іншим подвижницьким, аскетичним діям, які люди роблять. Насправді це все робить Бог. І тому, коли ми бачимо наяву у святих людей це виправлення, коли вони проходять правильно цим путем покаяння, ми розуміємо, що от більшу частину того, що людина досягає, насправді дає Бог. А наша участь – це дуже маленький отой відсоток. Але все-таки вона повинна бути і наша участь. Вона мусить бути, так. Тому що тільки синергія, наша свободна воля – це є той нерушимий камінь. Бог без нас не може порушити наш… Ми маємо прийняти це відповідальне рішення і ми маємо продемонструвати, що ми готові. Тобто наші дії, які ми предпринімаємо, це є доказ того, що ми не тільки на словах згідні виправляти своє життя, а ми, наскільки можемо, намагаємось показати це на ділі. На підтвердження ваших слів знаходимо дуже цікаву розповідь у святителя Амфілохія Іконійського. Це був святий, який жив у 4 столітті. Він був родом із Кайсарії Кападокійської, був дуже близьким другом святителя Василія Великого і двоюродним братом святителя Григорія Богослова. І ось у своїх повчаннях, у своїх трудах святитель Амфілохії описує один такий випадок. Одного разу до нього прийшла на сповідь багата жінка, княгиня. І прийшовши на сповідь, вона сказала святителю, що дуже важкий гріх є у неї на душі, вона би хотіла покаятися в ньому, але чомусь вона не називала цього гріха. І святитель Амфілохій каже, ну, якщо ти не хочеш назвати цей гріх мені, може сходи до якого-небудь другого священника, можливо, ти покаєшся йому, твоє серце може краще буде лежати до іншої людини. Але княгиня настаювала, що нікому, крім Амфілохія, вона не зможе відкрити цього гріха, але при цьому не називала, що це є за гріх. Святитель тоді помолився разом із нею, але все рівно вона далі продовжала мовчати. І Амфілохій каже, ну якщо тобі соромно назвати цей гріх, то напиши його на папері. Я прочитаю його, і Господь прийме твоє покаяння навіть через таку дію. Але княгиня знову нічого не робила, вона тільки плакала, казала, що вона велика грішниця. І з такими словами вона покинула святителя Амфілохія. Через декілька днів вона знову прийшла до нього і з тими же сльозами казала, що вона велика грішниця, великий гріх на ній, великий сором вона відчуває за собою, але знову у бесіді з святителем вона не відкрила цього гріха.
І коли вона йшла від святителя додому, по дорозі зустріла нищого каліку, який був без рук і без ніг. Він сидів на дорозі і просив милостині. І Божа думка осінила княгиню, вона забрала цього чоловіка до себе додому. І сама особисто ухажувала за ним, обмивала його рани, кормила його. Це було на початку Великого посту. І ось коли приближався до закінчення Великий піст, до Пасхи залишалося буквально декілька днів, як каже святитель Амфілохій, це було у Великий четвер, перед Страсною п'ятницею. Ця жінка знову прийшла до мене. Прийшла, пала на коліна і покаялася в тому гріхі, який не могла до цього часу назвати. Причому, каже святитель Амфілохій, я ніколи не бачив такого сльозного покаяння від людей, яке принесла оця велика княгиня. І завершуючи цю розповідь, Амфілохій святитель каже, що за той труд милосердя до нижчого, яке вона поклала на протязі цих 40 днів Великого посту, Господь все-таки дав їй можливість перебороти сором і покаятися у своєму важкому гріхі. Покаяння – це не лише дар Божий. Ми знаходимо у святих отців іще такий вираз, що покаяння – це є милість Божа. Дід Стіхон, як розуміти ці слова? Покаяння – це є милість Господня. Знаєте, категорія милості, як ми знаємо, це щось таке надсправедлива дія. Тому що справедливість – це таке рівноцінне розділення, як в Ветхому Завіті, око за око, зуб за зуб. А все, що вище такого справедливого суда – це є милість. Можемо згадати притчу, яка була в прошлу неділю, про двох взаємодавців, які були два должника, і одному було прощено там 10 тисяч талантів, дуже велику суму, а він знайшов свого боржника і треба від нього якусь маленьку суму. Як пояснюють нам отці, що, наприклад, той боржник, який був винен дуже велику суму грошей, це є кожна людина, яка завиняє перед Богом своїми гріхами. Це неуплатний довг, тому що те, що ми робимо своєю душею, те, як ми її ранимо своїми гріхами, те, як ми її знищуємо, виправити це дуже важко. Тобто, якщо зрівняти всі наші земні нужди, всі наші біди, все, що з нами трапляється в нашому житті, це є маленька дрібниця. Порівнюючи з тим, наскільки цінна наша безсмертна душа і наскільки ми її своїм гріхом знищуємо. І тому будь-які земні тяжби, які бувають у людей, це є така дрібничка. А те, що робить для нас Бог, виправляючи наші гріхи, прощаючи нам гріхи, зціляючи нашу душу, це є та величезна милость, яку робить для нас Бог. І тобто з цієї притчі ми маємо зрозуміти, що будь-які образи, будь-які неприятності, несправедливості, які трапляються в нашому житті, тобто ті маленькі борги, які задовжують нам наші ближні чи люди, які нас оточують, це насправді такі дрібниці життя. А самий великий і неоплатний борг, який у нас є, це борг гріховний, який Бог нам завжди прощає. Тому ця милість, вона дуже яскраво в цьому виражається. Хоча ми і недостойні її, але все рівно, як кажуть, користуємося нею. На підтвердження цих слів знову звернемося до святителя Амфілохія Іконійського, який далі розповідає ще один такий випадок із свого пастирського служіння. Був один чоловік, який повторював постійно один і той же гріх. Але після того, як робив гріх, приходив до церкви, падав перед іконою Спасителя на коліна і каявся в цьому гріхі. І обіцяв більше його не робити. Але через деякий період часу знову повторював той же самий гріх і знову зразу біг до церкви каятися. І ось вже в який раз він прийшов, припав перед іконою і поклявся в церкві такими словами, що «Боже, Спасителю, я призиваю тебе у свідка на страшному суді, що зараз, вийшовши з церкви, я більше ніколи не сотворю цього гріха». Сказавши такі слова, він покинув храм Божий і через деякий час знову впав вже у той самий гріх. І знову прибіг у храм Божий, почав сльозно плакати і тут перед іконою віддав Богові душу, тобто помер. І ось святитель Амфілохій каже, що він, Господь
дарував йому можливість побачити загробну участь цього чоловіка. І ось після смерті його тіла душу оточили ангели, як добрі, так і злі. І ось слуги дьявола кричали: «Він є наш», тому що він не просто що творив гріх, він іще і клятвопреступник, тому що призвав самого Бога у свідки, що він більше не буде робити гріх, а знову в нього впав. Але добрі ангели забрали душу цього чоловіка і сказали, що ти, диявол, зміг зробити все для того, щоб ця людина погибла, але ти не зміг забрати у людину єдине – надію на милість і милосердя Боже. Хоча він і був грішник, але він завжди визнавав свої гріхи і надіявся на милість Божу, приходив, плакав, каявся в своїх согрішеннях. Якби не було покаяння, як говорить преподобний Єфрем Сірін, то давно би вже загинув весь людський рід. Дійсно, покаяння – це є дар Божий, і це є надзвичайно велика милість Божа до нас і з вами. А зараз, отець Тихон, трошки обернемо нашу розмову, і я із вашого співрозмовника хочу стати вашим опонентом, тобто тою людиною, яка буде противоречити вам. Ми знаємо, що гріх очищується таїнством, таїнством святої сповіді, таїнством покаяння. Хіба людина не може покаятися і отримати прощення прямо від самого Бога? От навіщо потрібно тут це таїнство покаяння? Навіщо потрібно священника? І навіщо потрібно слова, які він каже: «Прощаю, розрішаю»? Хіба всемогутній Бог не може цього зробити? Не може він простити грішника ось без цього таїнства покаяння? У нас справа в тому, що все, навіть вчення, яке ми маємо, євангельське, якщо взяти з самого початку, всі відносини Бога і людей, вони коригуються через якихось людей. З самого Ветхого Завета люди завжди получали від Бога якісь откровення, пророчества через пророків, через людей, які були послані Богом для того, щоб відкрити всім решта людям те, що хоче Господь. Тому ця закономірність, вона навіть в тому, що називається сповідь і покаяння, процесі покаяння, частиною якого являється самотаїнство сповіді, мусить бути якісь такі от посередники з людей, кого вибирає Бог, і вони для того поставлені. Всі саме Слово Боже проповідували апостоли, вони після себе ставили єпископів для того, щоб внедряти цю божественну правду, божественне вчення через людей. Навіть є така історія у нас святоотечеська, коли один святий жив собі, молився, священник в себе на приході, і йому він настільки мав праведне життя, що йому прислуговував ангел. Він звик до цього явища, ангел постійно був біля нього, коли він служив службу, і одного разу до нього прийшов хтось чи з священників, чи з монахів, провідав його в один із моментів такого богослужіння. Коли йшла служба, він почув, що той священник щось путає в самій божественній літургії. Я вже точно не пам'ятаю, які путав він слова, але він служив, ангел був рядом з ним. І цей святий бачив цю картину, як служить священник, рядом біля нього ангел. Він говорить неправильно слова в літургії і скажає божественну літургію. І в кінці, коли служба закінчилася, цей вже святий каже священнику: «Ти ж неправильно чи там читаєш ті чи інші слова». Він подивився, да, дійсно. І той священник питає ангела: «А ти чого мені не сказав? Ти ж тут рядом біля мене стоїш». Ангел каже: «Тому що Бог хоче, щоб ви навчалися один від одного». І от цей момент, він дуже важливий. Тому Бог не буде особисто звертатися до кожної людини. Є така закономірність, що люди мусять навчитися приймати це божественне откровення від людей. Тому що якщо буде сам Бог якимось особливим, ну, йому треба звертатися голосом до людини, сверхъестественним, це буде якийсь акт давління на людину. Тому що якщо якийсь голос свише скаже мені щось робити, то насправді моя свободна воля, вона вже буде подавлена цим таким чудесним явищем, яке є. Саме по собі чудо, воно людину трошечки сковує і лишає завжди таке ярке впечатлення емоціональне. Тому сама свободна воля, вона вже буває замкнута від тих переживань, які ми получаємо, коли в нас є якесь таке сверхъестественне
явлення для кожного із нас. І для того, щоб не було такого давлення на нашу свободну волю, Бог дав саме таке от мудре свою волю передавав через людей. І ми вже до цього звикли, і всю історію розвитку християнської церкви, всі божественні откровення даються через тих чи інших людей. Тобто це нормальне явище. Тому і відпущення гріхів, воно мусить бути через певну людину, тобто через священника, який рукоположений від самих апостолів по приємству, ну і має цю особливу привілегію. Так, і слід завжди пам'ятати, дорогі браті і сестри, що в таїнстві покаяння гріхи прощає саме Бог. Не священик прощає гріхи, як я говорив, ну так перед цим, а прощення гріхів відбувається самим Богом. Священик є лише свідок, і як говориться в тій розрішительній молитві, що Господь і Бог наш Ісус Христос благодаттю, щедротами свого чоловіколюбія, да прості тебе чадо. Називається ім'я вся, согрішення твоя, я з недостойний і грій, власть його мені дано, прощаю і розрішаю. Ось саме тут із цих слів ми яскраво бачимо, що дійсно гріхи прощає не священик, прощає їх самий Бог. Крім того, слід пам'ятати, і ми маємо розуміти, дорогі браття і сестри, що недостатньо, щоб лише був пробачений наш із вами гріх. Тому що що таке гріх? Гріх – це є розрив. Розрив із церквою. І для того, щоб знову людині воз'єднатися із цією церквою, потрібно, щоб не просто Господь простив людині гріхи, а щоб ще, як казав отець Тихон, хтось засвідчив оце наше воз'єднання із церквою. Тому що що таке церква? Церква, ми розуміємо, це не лише храм, будівля, це є общество віруючих людей, яке возглавляється Ісусом Христом. І ось для того, щоб возобновити те роз'єднання, яке відбулося через гріх, потрібно, щоб наше приєднання засвідчила інша людина, якою в даному случаї і є священнослужитель, що здійснює таїнство святого покаяння. Крім того, для чого потрібний священик іще при сповіді? Тому що нам потрібно побороти сором. Бога ми з вами не бачимо. І тому людині перед Богом каятися, ну, не є так соромно. Ну, не бачить він, я скажу там, Боже, я грішний, пробач мене. А ось уже перед іншою людиною назвати свій гріх, це вже набагато важче. Це вже той труд, це вже є частичка того покаяння, яке необхідно для нашого із вами спасіння. Отже, той сором, який ми переборюємо, говорячи свої гріхи перед іншою людиною, в даному випадку перед священником, це є дуже корисно для нас із вами, для нашої духовної боротьби із самим собою. Окрім цього, священник, як духівник, він не просто вислуховує наші із вами гріхи. Він іще має дати пораду людині по тій чи іншій причині, як боротися із тим гріхом. Отже, для цього також потрібен священник. Тому що, як казав отець Тихон, откровення Божі, що Бог буде говорити із нами, це для нас є не корисно, тому що людина впаде в прелість, і Бог не буде там показувати, що тобі робити. Він уже дав, що ти маєш робити, заповіді для того, щоб спастися. А ось священик, як духівник, він дає пораду людині, як збавитися від того чи іншого гріха. Це друге. Ну і третє, і ще для чого священик? Він має право дати людині певну епітемію, тобто моральну вказівку або якесь невеличке там покарання у вигляді молитви там, чи поклонів, чи якоїсь іншої дії для того, щоб людина, як кажуть, загладила свої провини перед Богом. Може, це теж не буде Бог з неба нам говорити, що ти там стільки-то молитв сотвори, стільки-то поклонів зроби. Для цього є саме священнослужитель. І ще дозволю отець Тихон знову побути трошки вашим опонентом. Ми знаємо, що для того, щоб причаститися, потрібна сповідь. Чому потрібна сповідь перед кожним причастям? Чи не є це спотворенням покаяння? Ось кажуть, що саме головне, щоб священик почитав над тобою розрішительну молитву. І ця дозвільна молитва ставиться вище, ніж самий процес покаяння. Так чи не так? Насправді ця розрішительна молитва, вона потрібна, вона ж, це ж не просто такий якийсь, ну, скажімо, буденний акт. Насправді, коли є сам процес сповіді, ми приходимо і ми, як правило, сповідаємо гріхи, які ми вже скоїли. Ми їх осознали. Тому що ми колись, коли говорили, розподіляли, що є страсті, які живуть, тобто бажання грішити, які спонукають нас до тої чи іншої гріховної дії.
А є гріховні дії, які ми вже зробили. І саме в таїнстві це є такий акт розрішення від тих гріхів, які вже скоєні. Для того, щоб отримати цей момент очищення від гріхів, має бути обов'язково розрішення від священника, які вже скоєні, ми вже їх зробили. І це обов'язково перед кожною, на кожній сповіді, перед кожним причастям? Є традиції в церкві, де цього не роблять. Наприклад, в грецькій церкві сповідаються, може, раз в місяць, чи коли людина бачить за собою ті гріхи, а вже причащаються там регулярно, або кожну неділю, або як там встановлено духовником. Є такі традиційні моменти. У нас вже так постійно склалося, що ми сповідаємось перед причастям. Така традиція в нашій церкві ще за радянських часів, коли церква була в такому тяжкому пригніченому стані, коли служба бувала дуже рідко і храми майже всі були закриті. Тому вже так склалося, що постійно люди сповідалися, бо не було можливості попасти до священника, коли людині захочеться висповідатися в тому чи іншому гріхи, які є на душі, які її томить. І вже така була традиція. Навіть піст трьохдневний перед ісповіддю і причастям, який зараз у нас в церкві традиційно соблюдається, він також був внесений. Чому? Тому що люди сповідалися рідко, може там раз в році, може раз в півроці. Тому треба було підготуватися. А коли людина регулярно причащається, навіть, скажімо, в других православних церквах, де не було таких притіснень жорстоких, і церква розвивалася таким естественним шляхом, тому там не було таких обов'язкових предписань, наприклад, поста або ісповіді перед причастям. Тому що людина могла в будь-який момент прийти, посповідатися, коли вона хоче, коли отримати це полегшення від того гріха, який вона скоїла. У нас вже так традиційно склалося, і зараз взяти і перемінити буде дуже важко, якщо якимись нормативними актами, наприклад, ми будемо подражати грецькій церкві. Зараз ми будемо сповідатися, хто коли захоче, потім приходити причащатися. Це буде дуже неєстественно, тому що має все розвиватися поступово. І вже зараз церква, вже 30 років майже вийшла з такого угнітєння, в якому вона була. І поступово може наша традиція і поміняється. І ми зможемо дуже органічно приходити, причащати, сповідатися і причащатися окремо, не обов'язково з ісповіддю. Але поки що зробити якось так, якимось синодальним актом або ввести таке правило, це буде дуже важкий момент, тому що все це має бути органічно. Зараз навіть в нашій церкві є синодальне рішення, рекомендативне рішення, що кожен священник на приході, в якого люди всі такі активні, скажімо, прихожані, вони регулярно сповідаються, причащаються, вони можуть не соблюдати той трьохдневний пост. Є синодальне рішення. Взагалі навіть одного дня? Середа, п'ятниця, і навіть одного дня не соблюдають. Але вводять, а хтось практикує один день. Наприклад, хто поститься круглий рік, всі чотири поста, середу і п'ятницю, і якщо, наприклад, хоче людина сповідатися, ще один день, наприклад, суботу там поститься додатково. Або будь-який інший день. І це не обов'язкове правило, а рекомендація. Хто хоче практикувати таке нововведення там. Але дуже важливо, щоб на приході були всі активними прихожанами, щоб вони всі регулярно причащалися, що майже неможливо знайти такий ідеальний приход. Тому що якщо, наприклад, ввести таке правило тільки для окремих людей, то це буде соблазном для всіх інших. І їх це буде виділяти, ось ми вже не постимося, нам не треба, ми вже такі праведники, зараз ми будемо ходити без поста до причастя. Насправді це рекомендація, яку кожен там священник на приході, він має вводити поступово, якщо всі дуже такі активні, всі регулярно причащаються, і вони соблюдають пости неукоснітельно, ведуть такий активний, скажімо, християнський образ життя. Якщо таке є, то можна переходити до тих норм, які існують на просторі православної церкви. У нас взагалі ми вийшли з-під такого гньоту, і зараз оцей процес повернення до такого, православного життя, яке було раніше, наприклад, церкви, на протязі всієї історії, до цього стану вернутися трошки важче. Треба вийти з того, бо вже всі так звикли, традиція, яка вкорінилася на протязі дуже багатьох років, майже 70 років.
гонінь таких було за радянські часи. Тому вийти, щоб воспиталися вже нові покоління, нові сучасні церкви, які би змогли вмістити правильно це зрозуміти, не перетворитися в якихось просто халатних людей, які не цінять той великий дар, який дається в церкві, тобто покаяння і причастя святих Христових тайн. Важливо, щоб людей не появилася якась халатність по відношенню до таїнств. Щоб, ну, тому що і піст, і сповідь накануні перед причастям, воно дуже людину організовує в тому плані, що нагадує, яке це велике таїнство, це не просто так прийшов і причастився. Тобто будемо в послухі церковному, раз церква так визначила, значить будемо користуватися тим, що є на даний момент у нас. Але будемо, звичайно, стремитися до духовного росту, до того, щоб ми могли стати дійсно такими, що могли причащатися, як кажуть, ну, не сповідаючися перед кожною літургією. Наш ефірний час наближується до завершення. Дякуємо вам, отче Тихоні, за те, що ви пояснили нам багато чого нового, відкрили. Дякуємо і вам, телеглядачі, що ви були на протязі цих декількох десятків хвилин разом із нами. Надіємося, що ті слова, які були сказані в сьогоднішній передачі, вони, як кажуть, знайдуть добру почву у вашій душі. І осознаючи свої гріхи, ви зможете прийти до справжнього іскреннього покаяння у цих гріхах для того, щоб отримати милість Божу, дар Божий. Тому що іншої дороги до спасіння немає. Лише через оце покаяння, признання своїх гріхів. Нехай всемилостивий Господь благословляє всі наші добрі труди, а найпаче труди на ниві духовній. До наступних зустрічей, до побачення.